Сьогодні дзвони усіх католицьких соборів Франції били на знак солідарності та підтримки усіх католиків у зв'язку із пожежею у соборі Паризької Богоматері. Спільна акція відбулася у 19:50 за Києвом у час, коли почалася пожежа. Тим часом на відбудову Нотр-Даму вже зібрали 1 мільярд євро. Як довго триватимуть роботи, скільки це коштуватиме і кого залучать до відбудови, Тетяна Логунова розкаже деталі. 5 років на відбудову собору Паризької Богоматері. Вкластися в цей термін французам обіцяє президент країни Еммануель Макрон. У вівторок увечері він звернувся до громадян з телевізійним зверненням. Я щиро вірю, що ми маємо перетворити цю трагедію на шанс, на можливість зібратись разом, замислитися над тим, якими ми були і якими маємо бути, і стати ще кращими, ніж ми є. За добу на відбудову Нотр-Даму вже зібрали 1 мільярд євро. Кошти пожертвували впливові французькі бізнесмени, великі концерни і компанії, громадські фонди і просто небайдужі люди з різних країн світу. Парижани спостерігали пожежу зі слізьми на очах. Всередині кожного з нас є потреба відбудувати Нотр-Дам. Цим будуть займатися спеціалісти, які зроблять його ще красивішим, аніж він був. Сьогодні ж французькі ЗМІ повідомили, собор був на межі руйнування. Час йшов буквально на хвилини. Вогонь рухався у бік веж зі дзвонами, які важать тонни. Якби вони впали, це могло б зруйнувати собор повністю. Негайно почати відбудову собору Паризької Богоматері обіцяє влада Франції. А ЗМІ повідомляють, що над реставрацією працюватиме міжнародна команда. Зокрема, австрійські фахівці, які реставрували собор Святого Стефана у Відні. Своїх найкращих спеціалістів готова направити і Німеччина. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».